Ранком липневого дня 1848 року на березі Аральського моря в гирлі ріки Сирдарі готувалися до виходу дві шхуни – Святий Миколай та Святий Костянтин. Солдати і матроси готували спорядження. Усе було як завжди. Кожен з учасників залишить спогади про цей день. Липень, 25. О 7 годині вечора знявся від Раїмської пристані, відслуживши напутній молебен зі шхунами Костянтин і Миколай, піднявши свій брейд-вимпел на першій. Виходимо в експедицію не з європейського порту, а з невеликої фортеці, яка щойно виникла в віддаленому та пустельному степу. Між двома широкими озерами розташовано високий мис, на якому збудовано укріплення, назване Раїм, від Аби, спорудженої тут 100 років тому над прахом батиря Раїма. Залишається додати, що похід, споряджений за дорученням морського міністра Олександра Меншикова, так би і лишився непоміченим серед сотень досліджень та походів, якби не участь у ньому 36-річного українського поета, петербурзького художника, члена Київської археографічної комісії, засланого бунтівника Тараса Шевченка. Україна 19-го сторіччя – територія, розділена між двома могутніми імперіями – Австро-Угорською та Російською. В країні, що колись мала великий мистецький, духовний, культурний потенціал, ледве видаються книжки українською мовою. Нищиться нація, і сама мова є під загрозою зникнення. У Києві зорганізовується таємне товариство, так зване Кирило-Мефодіївське братство, що має на меті відродження національної культури, духовності, самосвідомості. Братство створює свій статут. Члени його планують утворити навколо України Федерацію слов'янських народів на зразок північноамериканських штатів з центром у Києві, мотивуючи цей вибір давніми козацькими республіканськими традиціями. Ідея звільнення слов'янства була тоді надзвичайно актуальною. Справа в тому, що і поляки мріяли про своє звільнення, і серби, і хорвати, і словенці, і словаки. Таємна справа проіснувала всього лиш 15 місяців. Донос провокатора Олексія Петрова, що сповістив про братство, потрапляє до сумнозвісного 3-го відділення імператорської канцелярії, органу, створеного для боротьби проти опозиційних та революційних організацій. В канцелярії починається паніка. Донос, зокрема, містить такі рядки. Люди, що мріють провести переворот у державі, дійсно існують. І існують не в розрізненому стані, а навпаки того. Складають величезну спільноту, що знаходиться, крім Росії, і серед інших слов'янських племен. Провокатор додає, що один з учасників братства прочитав 4 вірші Шевченка, що мають у своєму змісті взагалі думки явно протизаконні. У першому вірші «Сон» Шевченко показує себе заснулим, і у вісні сова переносить його до Сибіру, де він зустрічається з Рилеєвим та іншими змовниками 1825 року і розповідає їм про стан Росії, а потім сам вислуховує їхні скарги. Далі сова переносить його до Петербургу та залишає в палаці государя-імператора, де він в самих різких словах виливає свою ненависть до царської родини. В другому ж вірші Шевченко старається збудити малоросіян до повстання. Поема сама, це, звичайно, був виклик системі. Я думаю, що, та не я думаю, я певен,
що Шевченко знав, на що йшов. Тому що вийти супроти системи добре озброєної жандармерії, доносчиками, etc. От це треба мати особливу мужність і свідомість того, задля чого йде ця людина. Як видно з тексту, у третьому відділенні не залишається сумнівів щодо настроїв Шевченка. Після читання його поезії особисто імператором, перед жандармами канцелярії постає питання про його подальшу долю. Зважаючи на міцну статуру поета, Шевченка відправляють в солдати, в Середню Азію. Крім того, на доповіді графа Орлова імператор лишає власноручну резолюцію. Під найсуворіший нагляд, з забороною писати та малювати. Термін покарання був невизначений. Ну, просто це було в його характері, у його, ну, так би сказати, почуваннях, що він не міг переносити того, що так знущаються над українською людиною, що вона закріпачена, що вона пригноблена, що вона не має жодного якихось прав. І оцей стан людини, сам будучи також кріпаком, в нього викликав колосальну ненависть. Солдатчина за часів Миколи І – поняття, що включало в себе поєднання німецького службізму з каторгою, знущання та перевірку рекрута на витривалість. Особливо в невеликих гарнізонах далекої Середньої Азії, де переламують характери незгодних та непокірних. Це відбувалося приблизно так. День миколаївського солдата починався о 6 ранку з барабанного бою. З 6 до обіду – плац, вправи зі зброєю, муштра, учбовий крок в 3 прийоми, який зовсім не давався поету. Окремо про обід. Харчувалися солдати водою та сухарями. Крім того, командирові частини казна відпускала на харчування солдатів певну суму. Нормативів забезпечення не існувало, контролю над витраченням коштів теж. Крім того, командирові дозволялося економити відпущені на солдат суми, причому усі невитрачені кошти офіційно потрапляли до кишені командира. Імперія розглядала це як спосіб винагороди офіцерів. Єдине, що спасало солдатів – те, що на контрольних оглядах вони мали виглядати більш-менш добре. Та в віддалених гарнізонах за умов всебічної корупції, окозамилювання та хабарництва уваги на це ніхто не звертав. Будь-яка скарга розглядалася як суворе дисциплінарне порушення і каралася побиттям. Після муштри солдат потрапляв до казарми. Умови життя в ній видно на малюнку поета. В одному зі своїх листів до княгині Варвари Репніної Шевченко пише, що як тільки товариші-солдати скінчили навчання, почалися розповіді, кого били, кого обіцяли бити. Шум, крик, балалайка виганяють мене з казарм. І далі. 11-та година ночі. Усе спить. Казарми освітлені однією свічкою, біля якої тільки я один сиджу і закінчую нескладного листа мого. Чи не так? Картина за смаком Рембрандта. Але і найвеличніший геній поезії не знайде в ній нічого втішного для людства. Дивлячись навкруги, Шевченко знаходить у собі сили і додає з іронією: «Ви неодмінно розсміялися б, якби побачили зараз мене. Уявіть собі, найнезграбнішого гарнізонного солдата, розхристаного, небритого, з потворними вусами. І це буду я». І тут раптом після того світу потрапляння абсолютно як в пекло, так як це яке Дантове пекло він потрапляє. Його завозять, Бог знає, на край світу, в той край, якого він ніколи б не бачив, не знав, не уявляв собі. І він і в цій системі він залишається, по суті, самотній. Отримавши листа в себе вдома, в Яготині,
Варвара Репніна відповідає з властивою їй емоційністю. Яка зрозуміла мені ваша мука? Не малювати. Це справжні тортури, але не будемо нарікати. Бог дасть, і це зміниться. Почуйте мою дружню пораду та слідуйте за нею. Вдайтеся до вашого теперішнього обов'язку як можна завзятіше. Пошляхетнюйте його зразковою вправністю, побачивши в ньому випробування, надіслане вам самим Богом для очищення душі вашої. Виховуйте її, очищаючи молитвою. Згадуйте, що багато хто молиться за вас, що хоч віддалені тілом, але душею не сплять за вас. Не сумуйте, несіть хрест, моліться і сподівайтесь. Отримуючи подібні поради, Шевченко, в характері якого чільне місце посідає вміння знаходити вихід із самих складних ситуацій, розуміє, що сподіватись можна лише на себе та на свій власний талант художника, який не раз виручав його в Кирилівці, в Вільнюсі та в Петербурзі. Шевченко з самого дитинства був надзвичайно енергійним і з дуже сильним характером. Згадаємо, скількох дядьків він поміняв для того, щоб навчитися грамоти. Він терпів і, як кажуть, насильство, але терпів до пори до часу. Якщо йому було вигідно, то він мусив витерпіти там якісь всякі приниження тільки для того, щоб добитися свого. Мав дуже велику, потужну, енергетичну таку силу. Вихід скоро знаходиться в особі 32-річного капітан-лейтенанта Олексія Бутакова, члена Російського географічного товариства, дослідника Середньої Азії. Вирушаючи в подорож Аральським морем, Бутаков запрошує Шевченка взяти участь у поході в якості художника для замальовування берегів Велетенського солоного озера. Запрошення, на відміну від існуючого зараз стереотипу, не було особливою милістю. Бутаков знає Шевченка як професіонала, працівника археографічної комісії, автора альбому «Мальовнича Україна», де Шевченко вперше проявляє себе як уважний етнограф. Бутаков знає, що Шевченко сам працює над виготовленням офортів та гравюр, освоюючи складну техніку. Він видає альбом, до якого ввійшло 6 естампів. У Києві, Видубицький монастир, Судна рада, Старости, Казка, Дари в Чигирині. Альбом знайшов відгуки у тогочасній пресі, і Бутаков ознайомився з ним. Крім того, Шевченко офіційно працює в комісії над акварелями. Богданова церква в Суботові, Кам'яні хрести, Воздвиженський монастир у Полтаві, Костьол у Києві та інші. Він уже був достатньо майстром високого класу, дуже добре володів технікою офорту, копіткою, трудомісткою, бо щоб зробити офорт, треба взяти мідну дошку, треба її вирівняти, треба її відполірувати, потім її треба покрити спеціальним кислототривким лаком, а потім треба перенести на неї зображення ескізне, це зображення потім голкою прошкрябати. Він використовував ще й інші інструменти, рулетки, там, гладилки тощо. І тоді тільки вже робити відбиток з цієї дошки. Звичайно, Тарас Григорович відгукнувся на таку пропозицію. Знову повернутися до своєї справи стає його головним завданням. Крім того, Бутаков помічає, що Шевченко може стати душею компанії. Сучасники та самовидці підкреслюють в мемуарах неабияку веселу вдачу Шевченка, його здатність розповідати історії зі свого життя, особливо з дитинства, наприклад, про сільську школу, де він навчався. Командор експедиції не здогадується, що Шевченко має задум створити в поході альбом акварелей, який передадуть особисто Миколі І. Саме альбом має стати ціною його свободи.
Це була повнометражна, сказати б так, людська натура з усіма своїми перевагами і недохопами, як кажуть білоруси. Себто і вмів повеселитись, і, скажімо, до Бахуса трошечки притулитись щокою, може інколи й добре. От. І міг сказати прямо своєму опоненту, що він думає. До загону приєднується поручник Генерального штабу Олексій Макшеєв. Неординарна особистість, майбутній професор, письменник та генерал. Макшеєв веде щоденник. Ми не раз будемо до нього звертатися. Він повідомляє, наприклад, про те, як і чим запасалися у подорож офіцери. Крім того, що кожному з них видавалася солдатська порція сухарів, крупи, м'яса і горілки, незвиклий до солдатської їжі Макшеєв запасається на півроку значною кількістю провізії, а саме пшеничними сухарями і борошном, вершковим маслом, закупореним у пляшки, чаєм, цукром, вином та сигарами. Крім білизни, літнього одягу та взуття, Макшеєв бере з собою у похід посуд, власне, складане ліжко з матрасом, стіл і стілець. Шевченко споряджений значно скромніше. Одразу ж після дозволу вийти в море він змінює ненависний йому мундир на партикулярний одяг, до якого він звик, і перетворюється на європейського вченого з екзотичної експедиції. Цікаво, що з книг Тарас Григорович має на борту Біблію, том Лермонтова та драми Шекспіра. Етюдник, який бере до рук Шевченко, заслуговує окремої уваги, хоча б через те, що вперше після арешту йому офіційно дозволено взяти до рук фарби та олівці. Шевченко у всі періоди свого життя користувався виключно фірменними, високого класу професійними інструментами. Я, коли знайомився з інструментарієм в музеї Шевченка, то здивувався, що в нього не було жодного, по суті, саморобного інструмента. І якогось такого, який би, якщо і ним зроблений, то не мав би якихось самодостатніх естетичних цінностей. У наказі, що визначає завдання експедиції, чітко зазначено: з усіх примітних пунктів, за якими в подальшому можна буде визначатися, наказати знімати види з різних румбів. Художник виходить далеко за межі поставлених вимог. Шевченко, як ніколи в житті, прагне виконати такий наказ. Не тільки знімає види, але, іншими словами, малює все, що вважає за потрібне, пам'ятаючи настанову свого вчителя Карла Брюлова – не копіювати, а приглядатися. З-під його рук вийдуть укріплення раїм, пристань на Сирдарі, спорядження шхун, Шевченко малює товариша та інші. Йому ж хотілося, щоб це були краєвиди художні, щоб це були справжні пейзажі. І дивно, як йому вдавалося поєднувати оце намагання пам'ятку нарисувати точно з віконцями, з детальками, з колонами, з цими точністю, з куполами, похиленими хрестами. І одночасно дати широку панораму краєвиду. І на передньому плані рисував якусь стареньку хату, якесь дворище або що, і також селян, які там ходять. А вже на задньому плані оцей краєвид, оцей об'єкт, який потрібний для фіксування археографічною комісією. І одночасно досягав і документальності, і художності. Це рідкісне явище. Не можна сказати, що подорож була комфортною. Ми знаємо вже зараз, що поручника Макшеєва, за його власним виразом, захитувало на смерть. А Шевченко, розглядаючи похмурі береги невідомого моря, встигає наносити їх на папір. Пам'ятаючи про свій головний задум, він старається зробити підбірку цікавою, різносторонньою та наповненою змістом. Ці малюнки
і складуть дивовижний акварельний альбом Шевченка, який потім, за словами сучасників, при певних обставинах неможливо було видати. Але обставини складуться згодом, а поки що Шевченко успішно починає реалізовувати свій задум, ні на хвилину не забуваючи про нього. З цього моменту пейзажі, створені в експедиції, набувають величезного значення як засіб боротьби за власну свободу. Це в генетичній структурі в нього сидить, і потім він до цього повертається, вивчає це. Ну, скажімо, Гайдамаччина. Першим островом, на який прибуває експедиція, став Куг-Арал – ділянки землі площею в 300 квадратних кілометрів. Шевченко вперше в житті висаджується на острів і вперше в житті встановлює на острові мольберт. Солдати, матроси та казахські провідники збираються навколо мольберту. Багато хто з них бачить роботу художника вперше і запам'ятовує острів саме як на папері. Макшеєв так згадує першу висадку на Куг-Арал. Вийшовши на сушу, ми вилізли на прибережні круті глинясті скелі, які височили сажнів на 25 над поверхнею моря, і з вершини могли бачити весь острів, що мав вигляд солончакового степу, та найближче до нього береги морів Малого на північ від Куг-Аралу і Великого на південь від нього. Вносив діагональні хмари для того, щоб його легше поєднати композиційно, щоб не було такої ритмічності зовсім горизонтальної. Потім передній план хмар, за ним другий план хмар крубочився, а за тими хмарами ще хмари, а потім десь небо вже чисте проглядало. Тобто, що не картина, то в нього інше небо. Тепер, що не картина акварельна, то в нього інший колорит. Острови в житті поета продовжувалися, змінюючись один за одним. 2 серпня шхуна «Костянтин» завдяки попутному вітру і спокійному морю пройшла з 3 до 11 години пополудні до мису Кара-Тюбе, за яким і стала на якір. Другого дня поет з товаришами вийшов на берег. Прибережна смуга справила на нього гнітюче враження. Вона була всіяна скам'янілими черепашками різних порід. За словами учасників, в окремих екземплярах і в конгломератах іноді досить значного розміру, з яких можна було б виробляти вази, столи та інші речі. Мис Кара-Тюбе видався вищий і скелястіший за Куг-Арал. «Я видирався, – пише Макшеєв, – на Кара-Тюбе з великими зусиллями і ризиком, і вже був сажнів за 2 від шпиля, коли побачив, що лізти далі не можна, і мусив спуститися вниз, щоб знайти інший підйом. З висоти Кара-Тюбе видно з одного боку теж голий солончаковий степ, а з другого – частину моря, оточену берегами Куг-Аралу, Куланди і Барса-Кельмесу. Подорож стає одноманітною, і береги видаються поетові майже однаковими. 4 серпня з 8 години ранку до 8 вечора шхуна йшла до півострова Куланди, що дістав назву від слова «кулан» чи «дикий кінь», і стала на якір за його південно-східним мисом. Берег перед подорожніми був низинний, але він підвищувався праворуч від шхуни мисом, а ліворуч пагорбами, помітними з моря на далеку відстань. Шевченко починає спостерігати. Набагато пізніше він скаже в одному з листів: «Ботаніці і зоології потрібен захват, а захват цей набувається тільки глибоким розумінням краси, безкінечності, симетрії та гармонії в природі». Оці аральські пейзажі – це нова сторінка і в казахському мистецтві, і в киргизькому мистецтві, і в українському мистецтві, тому що нічого подібного до цього не було.
Шевченко собі більшу дав волю, ніж в роботі з археографічної комісії, коли він працював по Україні, і вже не стільки зарисовував там якісь ці об'єкти, там оці укріплення російські, тощо, він їх там на далекому, дальні плани, точно, але тільки вони були просто, так би мовити, як стафаж, абсолютно в цьому пейзажі там десь тонули. Натомість він перший, я думаю, що не помилюся, коли скажу, що і в російському мистецтві також, і в значній мірі і в світовому мистецтві поєднав оці два завдання документальності і художності. Гармонію та безкінечність доводилося відчувати. За словами учасника, вранці, коли ми вирушили до берега, через відмілину шлюпка не змогла підійти до нього ближче, ніж на півверсти, і ми змушені були пройти цю відстань пішки по воді. За очеретами і чагарником підіймався сажнів на 3 над рівнем моря нагірний берег з кам'янистим солончаковим ґрунтом і вельми бідною рослинністю. Спостерігаючи це, Шевченко не міг утриматись від того, щоб не ввести в одноманітні пейзажі образи людей та окремі риси їх побуту. На нього неприємно вплинула відсутність людини в природі. Він напише: «Це все одно, що прекрасний пейзаж не оживлений людською фігурою». Люди на малюнках з'являються все частіше. 8 числа Макшеєв з матросами, узявши з собою провіанту на тиждень, висадились для обстеження острова Барса-Кельмес і влаштували тут тимчасове житло з парусини. В той же день сталася пригода, в якій ми ледве не втратили нашого великого національного поета. Шхуна, набравши води з колодязів Кудуків, удосвіта наступного дня знялася з якоря і, скориставшись з попутнього вітру, вирушила назад до півострова Куланди для подальших пошуків кам'яного вугілля. Невдовзі після цього над островом знявся дуже поривчастий вітер. Море страшенно розбурхалось і, як видно було, надовго. Буря тривала 3 доби, поступово, однак, слабшуючи. І тільки 11 серпня вітер почав зовсім вщухати, і море стало заспокоюватись. Пізно ввечері того ж дня, коли вже смеркло, більшість матросів повернулися з топографічної зйомки, пройшовши протягом дня, мабуть, не менше 50 верст. Усі вони були вкрай стомлені і похмурі. Із гурту матросів тільки раз хтось було почав: «Шхуна, напевно, загинула в бурі, і нам доведеться, братця, помирати голодною смертю». Але йому ніхто не відповів. Залишивши стоянку, Макшеєв пішов на берег моря і замислився над питанням: чи варто розраховувати з певністю на повернення шхуни і чекати її, чи взяти до уваги можливість нещастя і зараз же, поки ще не пізно, вжити якихось заходів для врятування команди. Якщо вживати заходів, то саме тепер, бо потім буде пізно. Потрібно з самого ранку, скориставшись з настання штилю, відправити залишену ним шлюпку на Косарал, щоб подати про себе звістку. Після довгих вагань Макшеєв нарешті зважився. Вранці, якщо шхуна не повернеться і встановиться штиль, зібрати команду, викласти їй свої міркування і запропонувати 2 охочим плисти на Косарал, і, сповістивши там про наше становище, просити негайно прислати шхуну чи човни з провіантом. Якщо ж охочих не виявиться, то плисти сам один зі слугою, вважаючи, що навіть краще загинути відразу в глибині моря, ніж умирати на пустельному острові повільною голодною смертю. Прийнявши рішення, поручник думав уже йти спати, як раптом побачив далеко над морем фальшфеєр.
Макшеєв відразу ж велить зібрати якнайбільше хмизу і запалити багаття, щоб показати місце знаходження групи. Другого дня вранці, коли щасливі матроси побачилися з Бутаковим, він зустрів Робінзонів словами: «Я витримав біля Куланди надзвичайно сильний шторм і дуже боявся, але більше за вас, ніж за себе. Якби шхуну розбило, я б збудував з уламків човен і дістався б до Сирдарії, а ви б усі вмерли з голоду». Незабаром, після зустрічі з Бутаковим, до острова підійшов корабель, закінчивши зйомку, і всі повернулись на Костянтин. Шевченко розуміє, що експедиція – це не проста прогулянка морем і не робота в Київській археографічній комісії. Але можливість бути вільним, можливість знову бути художником була для нього понад усе. Козак найбільше боявся злякатися в бою. Тому це були особливі люди. Видно, йшло це від польових скіфів. Там своя була система вартостей, яка засвідчувала, чи це воїн, чи це раб. Експедиція стає все складнішою. 16 серпня о 10 годині ранку шхуна вирушила до західного узбережжя і наблизилась до нього наступного дня ввечері. А з 16 по 25 серпня йшла уздовж нього до мису Ургун-Муруя на відстані від 2 до 5 і більше верст від берега. За весь цей час шхуна ставала на якір тільки на ніч і зрідка вдень, через досить свіжий вітер, що постійно дув з півночі, і цілковиту відсутність зручних місць для якірних стоянок. На малюнках Шевченка ця місцевість зветься мис Байгубек. Тут вдруге поет міг попрощатися з життям. Учасники експедиції сіли в шлюпку з наміром оглянути Чинг або край Усть-Урту і вибратися на нього. Але нарешті, коли човен наблизився до берега так, що всі могли розрізнити дрібні берегові предмети, то на превеликий жаль побачили, що скелі зовсім прямовисно спускаються в море. Переконавшись у неможливості не тільки зійти на висоти Усть-Урту, але навіть пристати до берега, човен змушений був повернути назад. Тим часом шлюпка вже встигла набрати води. Вітер почав свіжішати, і море розбурхувалось, а шхуна здавалась ледве помітною цяткою на горизонті. Бутаков посадив на кожне весло по матросу. Усім іншим, що були в шлюпці, наказав вичерпувати з неї шапками воду. А сам, кермуючи, розповідав для підбадьорення команди смішні анекдоти. Гребці доклали усіх сил, через що могли зламатися весла. І тоді не лишалося жодного шансу на порятунок, бо запасних весел не було. Усі інші, що сиділи в шлюпці, безупину вичерпували з неї воду, але хвилі, перехлюпуючись через борт, знову додавали її. І жодної посмішки, жодного слова з цього приводу. Усі мовчки робили справу, аж доки не добралися до свого корабля. А уявіть собі, скільки вони проходили, коли були в експедиціях за день миль, в яких немилосердних умовах, води немає, їсти неможливо, спека неймовірна, пилюка, дуже умови незвичайно важкі. І весь час на грані життя або смерті. І в той же час Шевченко таки робить замальовку, здійснює таку унікальну колекцію малюнків, якої сьогодні взагалі цінність особлива. Після цього випадку, 7 вересня, під час лавірування в південно-східній частині Аралу, вдалині від берегів, матрос Сохнов, перший канканер і веселун на шхуні, помітив зі щогли якусь землю серед моря. Бутаков узяв напрям, вказаний Сохновим, і незабаром побачив низинний піщаний острівець завдовжки версти зо 2 і завширшки сажнів з 50. Як перше відкриття на Аральському морі, Бутаков назвав острів ім'ям Володимира Панасовича Обручова, чиїми стараннями була влаштована описова експедиція.
Ніхто на борту не знав, що саме Обручов вів переписку з Петербургом і дозволив деякі поблажки для Шевченка. Пізніше, по закінченні подорожі, поет дізнається, що робили для нього генерал Обручов та несподівано уродженка козацького роду Розумовських княгиня Варвара Ріпніна. Княгиня пише до самого начальника 3-го відділу графа Орлова. Пане граф, сподіваюсь, ви зрозумієте, що, будучи знайома з Шевченко особисто і знаючи, що він цілком одинокий у цьому світі, я вважаю своїм обов'язком, оскільки Бог уклав мені в серце ідею брати участь у його долі, зробити все, що залежить від мене, щоб якоюсь мірою полегшити його участь. Щоб досягти успіху з цією метою, у мене немає іншого шляху, як звернутися до вас і благати добитися для нього дозволу малювати. Варвара Ріпніна, Яготин. Найбільше, справді, Шевченка, коли він опинився там, в Солдатчині, найбільше гнітило те, що немає вістки з України. Він так чекав завжди пошти. Та пошта і так рідко приходила, але він на це навіть поетично відгукнувся про те, що ось прийшла пошта і знову нічого для нього нема. І тому він дуже цінував тих друзів, які його не забували. Ну, передусім, треба згадати княжну Варвару Ріпніну. Ця жінка не залишила Шевченка без своєї моральної підтримки, без свого, як би сказати, від свого можливостей, які в неї безперечно були. Бо, що говорити, цей рід, її батько, це були дуже впливові люди. В Російській імперії знайомства мали великі, вона намагалася всіляко полегшити життя становища Шевченка. 8 вересня вітер почав повертати на захід. Бутаков, не маючи надії, у зв'язку з наближенням пізньої осені при постійних супротивних вітрах, встигнути оглянути східний берег з багатьма піщаними островами біля нього, вирішив наблизитись до Косаралу, лавіруючи у відкритому морі. З 13 по 19 вересня офіцери, роблячи зйомку, детально оглянули увесь острів, неподалік від якого виявилось іще 2 інших, менших розмірів. Бутаков назвав усю групу Царськими островами. Про існування цих земель до 1848 року не було відомо. Судячи з того, що про острови не існувало ніяких, навіть темних переказів, котрі азіати дуже полюбляють, з вірогідністю можна дійти висновку, що до 1848 року на них ніколи не ступала людська нога. Це плавання називається зараз першим етапом експедиції. Останнім часом почали про це писати, що ці 2 експедиції, в яких Каратаузька і Косаральська експедиція, в яких брав участь Шевченко, вони мали, безперечно, науковий характер. Це були експедиції, які описували Аральське море і ці місця біля Аральського моря. І вони були дуже високо оцінені і науковцями, всі ці дослідження, які були здійснені тими експедиціями. Але особливу цінність мають малюнки самого Шевченка. Тому що ніхто ні до нього, ні після нього нічого подібного не робив. Острів Косарал – найбільший острів Аральського моря, де учасники експедиції зупинилися на зимівлю, перебуваючи у наметах та частково в раїмському укріпленні. Здавалося б, можна втратити натхнення в таких умовах, і багато не намалюєш. Кругом пустеля, відсутність рослинності, пронизливий вітер та холод. Знову в пригоді поету стає його витривалість і вміння знаходити красу там, де її не могло бути. Там можна і вивчити навіть і ґрунти,
і відчути, яка атмосфера природна. Там настільки в тих малюнках закодовано інформації пізнавальної, наукової, ну крім того, що вони мають, безперечно, мистецьку, естетичну цінність. Шевченко упорядковує альбом, упорядковує вірші, проставляє підписи та дати. І Шевченко малює казахів. Так в його альбомах з'являються «Казахи біля вогню», «Казахський хлопчик розпалює грубку», «Казах на коні», «Стоянка казахів» та інші. І в нього є зарисовочки такі. Він радів цьому всьому, посадив вербу, як ми знаємо, Мангишлацький сад оцей, який там кілька деревець доглядав. До речі, доля цього Мангишлацького саду дуже цікава. Його Якакина Тарази, Чевченка дуже любили казахи, тому що він любив їх. Весною 1849 року Бутаков продовжує плавання, і Шевченко збирається в похід уже як досвідчений мандрівник. Його план здійснюється. Поет має вже 150 акварелей, сепій, малюнків. Крім того, під час зимівлі на Косаралі Шевченко пише цикл поем та віршів. Це поема «Царі», «Марина», «Якби тобі довелося» і окремо жіноча лірична тема. Будьмо одверті, і він любив жінок, і жінки любили його з найверховнішого світу. От, і, здається, по нинішнім даним, на викуп і цариця дала. Навігація 1849 року, або друга частина плавання, далася Шевченку непросто. Маршрут виявився важким, експедицію затримували шторми та мілини. Але поет відчуває, що справа йде до завершення, і готує альбом. Коли 20 вересня експедиція прибула на місце, спустивши прапор на знак закінчення кампанії 1849 року, усе було позаду. Цього дня Шевченко намалював у своєму альбомі товариський бал на палубі шхуни з нагоди завершення знімання і опису Аральського моря. Він акварелі ці зробив настільки красиво, виразно, по-справжньому імпресіоністично, можна сказати. Це ж куди ще, коли ще той імпресіонізм був? Тому що він змушений був рисувати все це, спостерігати з натури. Не в майстерні це видумував, він спостерігав, він вивчав небо. В нього, подивіться, яке небо розкішне. Адже оці степи, Аральське оце море, і все інше, пустельна земля, руда аж червона, казав Шевченко, така непривітна, і об'єктів там мало, це така рівнинність, якісь там бугри. І він це зумів організувати в розкішні такі картини. Бутаков, підготувавши звіти про експедицію, вирушає до Петербургу. Точно відомо, що командор експедиції разом з картами і різними описами везе до столиці акварелі, краєвиди берегів Аральського моря, виконані поетом. Шевченко, проводжаючи Бутакова, все ще сподівається на успіх. В той же час Володимир Обручов, намагаючись вирішити його долю, офіційно складає запит про дозвіл Шевченку малювати та писати вірші.
Він ще не знає про те, що в Петербурзі, в імператорській канцелярії, вже читають черговий донос. Не сподобалося там одному із офіцерів те, що Шевченко, як чесна людина, не міг не вказати на аморальну поведінку цього офіцера. І той донос написав, і Шевченко потрапив на гауптвахту. В червні цього року дійшло до найвищої інстанції, що рядовий Шевченко вів з декотрими особами переписку, малював та іноді ходив у партикулярному одязі. Цей рядовий допущений був до недозволених йому дій. Маючи на увазі найвищу государя імператора волю про стягнення звинуватих, я обов'язком своїм вважаю сповістити про вище згадане вашу світлість. Після повернення з експедиції Бутаков сам взяв його до себе жити, і Шевченко доопрацьовував ці роботи уже на квартирі Бутакова, будучи, по суті, в прекрасних умовах. Ходив по місту, по Оренбургу, там, в Світському, і скрізь почувався вільно і вольготно завдяки Бутакову. Щоправда, це швидко потім закінчилося. Шевченко ще не знає про те, що міністр Меншиков вже видав резолюцію. Зробити найсуворішу догану капітан-лейтенанту Бутакову особисто і військового міністра сповістити. Шевченко ще не знає ні про що. Кожного дня, кожної хвилини він очікує звістку з Петербургу, звістки про довгожданне помилування. Відповідь від царя була непередбачувана. Шевченко замість свободи і повернення в Україну отримує, як рядовий солдат та рядовий учасник експедиції, 5 карбованців, як найвищу милість. Експедиція припинила своє існування. Шевченко вийшов з неї автором поезії та десятків робіт, краєвидів, портретів товаришів по експедиції, жанрових картин. Крім згаданих, уже в цей час намальовано акварелі, шхуна біля форту Косарал, укріплення Косарал взимку, маяк на Косаралі, Бутаков і фельдшер Істомін під час зимівлі на Косаралі, місячна ніч на Косаралі. Тепер немає тих краєвидів, які були при Шевченкові близько, тому що море відійшло далеко від берегів. Воно було майже при фортеці, а тепер воно вже дуже далеко, і це стало зовсім пустинним. Тепер там зовсім нема прісної води, вона тільки привозна. А при Шевченкові ще були оази, ще він знаходив навіть місця в ущелинах, де навіть латаття росло. Аральське море майже зникло, а тоді поета чекали ще довгі роки на чужині. Не дивлячись ні на що, Шевченко зміг перемогти обмеження та стихію, доноси та зневіру. Він повертався до форту переможцем, живописцем та графіком, етнографом та археологом, дослідником та письменником, таким, яким зараз знаємо його ми.